Історія та сучасність органічно поєдналися в оновленому кінотеатрі «Перемога» в центрі міста Мукачева. У будівлі, спорудженій ще в 30-х роках минулого століття, розмістився обладнаний за останнім словом техніки кінозал. Залишилося буквально кілька штрихів – це завершити фасадні роботи та подбати про дрібниці, аби створити комфорт та затишок для відвідувачів кінотеатру. Дотрималися того історичного вигляду кінотеатра, який був присутній на протязі цих років. Впевненістю можу сказати, що на сьогоднішній день Мукачевський кінотеатр «Перемога» є одним з найкращих в Україні. Навіть ці крісла, які зараз ми з вами сидимо, з радістю можу повідомити, вони перші в Україні. Це крісла «Рома Комфорт», відомого європейського виробника «Євросетінг». Приведено до ладу всі комунікації, кінообладнання, ну і зал на сьогоднішній день є зручним. Найближчим часом планують придбати і екран, створений за допомогою надсучасних технологій. Варто додати, витрати на ремонт ніяк не відобразилися на ціновій політиці закладу. Аби наблизити молодь, яка живе в селах, до кіномистецтва, народний депутат Василь Петьовка та директор кінотеатру «Перемога» організували акцію «Сеанс у подарунок» для школярів Мукачівщини, а саме сіл Клячаново, Іванівці, Нижній Коропець та Лалово. Ми добре усвідомлюємо, що не кожен сьогодні здатний виконати певну суму коштів для перегляду фільмів. Крім того, не слід забувати, що напротязі довгого часу, років 30, як кіноіндустрія була занедбана. Вона тільки зараз відроджується. І багато людей в 30-річному віці навіть не знають, що таке кіно. І з подивом для себе відкриває цей світ. Тому ми не бачимо іншого шляху, як можливість долучити до цих процесів малечу, дітей, щоб вони в цьому житті відчули щось і добре, і гарне. Оновлений сучасний кінозал відкрив свої двері для майже 340 учнів різних шкіл Мукачівщини. Подобається крісла, зал, комфортно, звично. Дуже круто. Краще, ніж прошлого року. Класно, інтересно. Дехто з дітлахів вперше мав змогу подивитися фільм у 3D-форматі. Після двохгодинного перегляду школярі діляться враженнями. Файно, я ще прийду кіно. Фільм дуже класний, мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалося, це дуже класно. Ми не думали, що в нас будуть такі враження. Несподіваності і все таке. Навіть і не думали, що так вийде, але вийшло. Дуже хороший. Дякуємо, що таке для нас зробили, для дітей.